Стійка Maximum Acoustic K2X – це максимально надійне рішення для гастролюючих клавішників, виготовлена з міцної основи з посиленим подвійним каркасом. Система фіксації кута – від 0 до 180 градусів. Крокодил. Вага стійки – 3,75 кг. Колір чорний. Є можливість приєднання другого ярусу для ноутбука або міні-клавіш. Наявні гумові фіксатори на основах і на дні стійки. Гарно проявляє себе в прокатних компаніях з агресивним використанням обладнання щодня.